Цей день дуже важливий для мене, тому що в незалежній Україні я підприємець. Без жодної цензури я надрукувала і видала свою книгу про продажі переговори, яка стала всеукраїнським бестселером. Світ відкритий для мене, я відвідала 41 країну. Я написала і розказала світу правдиву історію про своїх репресованих родичів. І я щаслива. З днем народження, Незалежна Україна!